Ірина Омельченко «Біля озера». Павло довго і безтямно тинявся звивистими алеями великого парку і ніяк не міг заспокоїтися. На людей поглядав із роздратуванням та заздрістю. Відпочивають, сміються, спілкуються. Чому в усіх усе добре, а от у нього? Про те, що в усьому винен сам, не думав. Врешті-решт на бічній алеї знайшов вільну лавку, сів, озирнувся довкола, нікого немає. То закурив, заплющив очі і поринув у спогади. Зі своєю дружиною Еммою навчалися разом в університеті. Спочатку ставний синьокий красень Павло навіть не дивився на дівчину, така собі, невисокого зросту, худенька шатенка із сірими очима, тихе, непоказне мишенятко. Взагалі в Павла, який приїхав із невеликого містечка, плани були великі. Вивчиться, знайде роботу, високооплачувану, одружиться. Дружина буде багатою та вродливою. Хоча останнє не обов'язково, а вже далі відпочиватимуть вони за кордоном, може й працюватимуть там. У виші хлопець зарекомендував себе добре, поглиблено вивчав англійську і усе підшукував підробіток. Та роки минали. Павло був на передостанньому курсі, а нічого пристойного знайти не міг. На кожну вакансію проводили співбесіду, і жодної він не пройшов. Та хлопець утішав себе. Це все тому, що в нього нема досвіду, а основне – бракує міцної волохатої руки, яка б тримала його на поверхні. І не просто на поверхні, а й закинула на ту висоту, на яку він, як сам гадав, заслуговував. Своїми думками ні з ким, окрім батьків, не ділився. Рідні взагалі хотіли, щоб після закінчення навчання син повернувся додому. Гарний фінансист потрібен і в їхньому невеличкому містечку. Павло не слухав, що батьки розуміють. Тато працює вантажником, а мати – продавчиною в овочевій ядці. Сподіватися було ні на кого, та й час підтискав. От закінчить університет, з гуртожитку відразу попруть. А як жити у великому місті без роботи, грошей, зв'язків і знайомств? Батьки допомагали синові чим могли. Та ж за ті гроші квартири не орендуєш, у клубі не посидиш і взагалі не проживеш. Згодом думки юнака обернулися в інший бік. Треба вдало одружитися, бо інакше як зачепитися в цьому великому місті? От тоді його погляд і впав на Ему. Нехай не показна, проте не бідна. Батько обіймає непогану посаду, тож треба подумати. Почали зустрічатися. Емі хлопець подобався. Що довше зустрічалися, то більше симпатизувала йому. Ема була єдиною дитиною в сім'ї, тож батьки потурбувалися, купили доньці квартиру в середмісті. Згодом молоді люди там гарно проводили час, а Павло залицявся. Квіти, цукерки, невеличкі подарунки. Дівчина закохалася по самі вуха і запропонувала переїхати до неї. Вони житимуть разом, придивляться одне до одного, а там як складеться. Хлопець не роздумував, що він забув у тому гуртожитку. Прожили разом декілька місяців, і Павло освідчився. Закохана дівчина не тямилась від щастя. Цей красень буде її чоловіком. Він вибрав її, зробив їй пропозицію, отже кохає, а вона все життя мріяла про такого чоловіка. Батьки і Еми, і Павла були проти шлюбу, хоча з різних причин. Доню, він ніякий не принц, він хлопчик із корисливими намірами. Якби в тебе не було квартири, а в нас грошей, то й не звернув би він уваги на тебе. Не втомлювалися повторювати батьки Еми.
Синку, не роби дурниць, не пара вона тобі. Нічого доброго та путнього з того не буде, вторили юнакові його батьки. Павло й Ема таки побралися. Батьки Еми зробили їм на весілля подарунок – путівку на відпочинок за кордоном. Коли поверталися з медового місяця, то Павло подумав, що все не так і погано. Погано лише те, що Ема повідомила про вагітність. Новина виявилася несподіваною та неприємною. Він не планував дітей з Емою. Як жінка, вона йому ніколи не подобалася. Сподівався пересидіти, влаштуватися, а потім розправити крила і далі вже без неї. А Ема ж ні про що й не здогадувалась. То позбуватися дитини не мала наміру. Народила дівчинку. Мати Еми майже переселилася до них, допомагала доньці. Життя у Павла стало нестерпним, та був вимушений стримувати себе і терпіти. До того ж, батько дружини влаштував його на непогану роботу, а ще дав доручення на свою автівку. Все це трохи примирило Павла з подружнім життям. А поза тим він почав частенько стрибати в гречку. Час спливав. Дитина підростала, віддали в дитячий садок. Ема влаштувалася на гарну роботу. Так зовні, ніби все непогано. Однак згодом Павло припинив себе стримувати і кривдив дружину, як тільки міг. Спочатку лише лаяв та обзивав, принижував, а потім добряче віддухопелив. Ема не промовчала. Викликала поліцію, тож притягли до адміністративної відповідальності. Як підозрював Павло, це були настанови батьків Еми. Про адмінвідповідальність дізналися на роботі Павла, тому вимушений був звільнитися. Нової роботи не міг підшукати, відтак знову сів на шию батьків. А ще Ема сказала, що подає на розлучення, то щоб вимітався з її помешкання. Тесть одразу скасував доручення на авто. За кермом тепер Ема. Павло був у безтямі. Стільки часу витратив на цю дурепу і піти голим та босим, без майна, без роботи. Тому пішов до адвоката. Новини невтішні. Квартира – то дошлюбне майно Еми, не підлягає розподілу між подружжям, а автівка взагалі не їхня. Павло сидів і потерпав від люті та ненависті. Він щось надумає. Надумав лихе та страшне. Зовні намагався поводитися тихо і спокійно. Він згоден на розлучення, він піде з квартири, от тільки йому треба трохи часу. А ще йому б роботу високооплачувану, бо ж треба буде платити аліменти. Тож Ема теж має бути зацікавлена, щоб він працював. Та ще й на непоганій посаді. Ема ж була жінка не дурна, як усі передні люди, занадто довірлива, відкрита та вразлива. То ще допомагала покидькові з роботою. Павло повеселішав, усе за планом. Десь за місяць Ема нагадала про розлучення. Пообіцяв разом із нею піти до суду і подати документи. А напередодні в суботу запросив провести разом день біля озера, де вони часто проводили час, коли почали зустрічатися. Треба ж гідно розлучитися. Він багато думав, розуміє, що не мав рації, то, мовляв, хоче ситуацію виправити. Попросив дозволу сісти за кермо. Він вийде першим і заїде до магазину по харчі, а Ема чекатиме його на бічній вулиці. Павло добре знав дружину. Вона часто забувала свій мобільний, бо звикла спілкуватися стаціонарним чи службовим телефоном. Тож перед виходом з дому сховав її мобільник, свій теж залишив. Як і домовились, Ема чекала на чоловіка, сіла в машину і запитала, чи не бачив він її мобільного телефона, бо не змогла знайти. Покидьок подумки полегшено зітхнув і безтурботно відповів, що не бачив. Біля озера часу не гаяв. Швидко зробив свою чорну справу. Удар каменем, місцина безлюдна,
тож затягнув глибше в кущі, закопав. Витягнув ключі з сумочки та кинув в озеро. Туди кинув і лопату. Швидко поїхав додому. Сумочку Еми кинув у передпокої. Швидко змінив взуття і помчав до коханки. Телефон узяв із собою. На його щастя, дзвінків не було. Коханці зателефонував чи не відразу. Він був на ринку, а зараз їде до неї. Дорогою викинув взуття, у якому був біля озера. Удвох гарно провели час. Добре напилися. Павло залишився в неї, а коли повернувся додому, то все було так, як він залишив. А увечері зателефонувала теща, розпитувала про Ему. Спокійно відповів, що не знає, де вона. Думав, що вона з донькою в них. Батьки приїхали десь за годину. Павло встиг прийняти душ, приготувати перекус. Батьки були знервовані та занепокоєні. Донька їм не телефонувала і не приїздила до них. Павло теж вдав, що знервувався, що було неважко. Він таки був знервований, але з іншої причини. Таке накоїти? Батьки пішли. Батько відразу мав намір іти до поліції. Павло не заперечував і навіть запропонував піти разом. У понеділок вранці Павло відігнав автівку на автостоянку, машину помили. Поки заяву подали, поки зареєстрували, поки порушили справу, то почали слідчі дії, поки обшукали квартиру і автівку, обшукали і нічого не знайшли. Речі на місці, телефон у квартирі, не знайшли ключі від помешкання. Де ключі? Та звідки ж Павло знає? Вони планували розлучитися, тож у вихідні він був із коханкою. Де ще був у вихідні? Точно не пам'ятає, ніби на ринок заходив, здається, ще в якийсь магазин, не може достеменно пригадати. Вони з коханкою добряче випили. Коли зникає хтось із подружжя, то підозра відразу падає на другого, до того ж мали намір розлучитися. Он Павла навіть притягали до адміністративної відповідальності. Павла викликали на допит. Він нічого не заперечував, проте казав, що упродовж останнього часу стосунки між ними покращилися. Вони всі питання домовилися владнати мирно. Ема навіть улаштувала його на роботу. Є свідки. Сусіди теж підтвердили, що останнім часом у них було тихо. Батьки Еми постійно ходили до слідчого. Поведінка Павла їх не заспокоювала. Вони були впевнені, що він причетний до зникнення їхньої доньки. Павла в спокої теж не залишили. Покидьок помітно згас. Пив то алкоголь, то заспокійливе, то снодійне, а то й усе разом. Відтак узагалі очманів. Коханка кинула його і на прощання сказала, що нехай владнає свої сімейні справи, а тоді вона подумає, чи підтримувати далі з ним стосунки. От дурна курка, ніби вона йому потрібна. З роботи довелося піти, адже був у такому стані, що працювати не міг. Батьки далеко, та й не розповівши їм правди. Упродовж останнього часу слідчий не телефонував і не викликав, тож Павло сидів удома і пив геть усе. Аж тут дзвінок. Слідчий. «Приходьте, пане, на впізнання». Павло сторопів. «Яке впізнання? Кого?» Слідчий розповів, що неподалік міста є гарна місцина біля озера, то там вирішили побудувати чи то пансіонат, чи то готель. Почали рити котлован і отака страшна знахідка. «Це справді вона?» – очманіло пробалькотів Павло. У кишені посвідчення на її ім'я, а вона чи не вона, визначимо згодом, мовив слідчий. Слідчий іще щось говорив, однак Павло з переляку вже й не розумів, що каже. Отямився, лише коли почув у слухавці гудки. Чомусь згадав, як Ема декілька разів казала, що не довіряє йому, що від нього можна очікувати будь-чого, то щоб дурні думки не лізли Павлові в голову, нехай знає, що вона дещо знає та має. Це надійно сховано, але якщо з нею щось станеться, Павло зовсім очманів. І чого ж він не обшукав її кишені? А може там ще щось є? Що? Чоловік наче сказився.
кинувся до холодильника, відкоркував пляшку, випив половину, скільки сидів без тями, не пам'ятав. Подивився у вікно – темно. Треба покурити і добре все обдумати. Він не зізнаватиметься і до буцегарні не піде. Мабуть, треба бігти, сховатися. А куди ж бігти? Де ховатися? Узяв цигарку та пішов до вікна. Павло завжди любив курити, сидячи на підвіконні, а тут чи то не тверезий був, чи ще щось упав. Біля будинку гуляли собачники, відразу викликали швидку. Та що могла зробити швидка, коли чоловік упав з верхотури?